3 червня, немов судний день, жартують випускники. Ті, хто хочуть вступити до медичного університету або ж на хімічний факультет, здають свій перший іспит. Я здаю незалежно з української мови, хімії та біології. Сьогодні здаю з хімії. Вступаю надіюся на медичну освіту. Та перед тестуванням ані майбутні абітурієнти, ані їхні батьки не приховують хвилювання. Переживання дуже сильні. Переживаю трошки. Сам буду писати. Списати неможливо, думаю. Як би там не було, але діти хвилюються, такі батьки дають дуже велику підтримку. Процедура вже напрацьована роками. Спершу на вході перевіряють запрошення та паспорт. Далі металошукачем виявляють мобільні телефони. Ні, ну я вилучати їх не маю права. Ці телефони мають бути здані в кожному класі на окремому столі. На іспиті, окрім документів та ручок, дозволено мати ще воду та ліки. Але цьогоріч вперше робитимуть технічні перерви. Тестування перериватимуть на декілька хвилин. Заходять з детекторами, металодетекторами, і щоб мобільні телефони ніякі не було, ніякого зв'язку не було з учасниками тестування. Для тих, у кого знайдуть, іспит закінчується одразу ж. У цьому пункті тестування мало бути 250 випускників. Однак дехто не з'явився. Якщо ж у них не буде поважної причини, писатимуть тести вже наступного року. Ні. А всі... в ліфті застряли? Що робили? Що в ліфті застряли? Ну, то хай в ліфті там і сидить. Ну а що можна сказати? Є чітко прописано, для всіх є однакові умови. Розв'язували хімічні задачі та писали формули 2,5 години. Але для багатьох цього часу було навіть забагато. Написала, все написала. Добре написала чи? Надіюсь, що так. Ну, все вроді написала. Та нормально здали, там взагалі не дуже важко. Попереду ще 11 незалежних тестувань. За 2 дні випускники складатимуть обов'язковий для всіх іспит з української мови та літератури. Марта Коготь, Роман Маленький, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.